Знаєш, бля? Що ж тут роблять? Ти дивися, дурись. Тільки сусіда був жарко тут їбало. Як лейко. Іди йокас не матітас. Ну, не будеш не Світ свій. нахуй, що жарко нахуй їбано, блядь. Не нормалі бето. Блядь, пустявали до столу. Хто тут норм, блядь? То я з сусідом був, блядь.